єпископи, митрополити Тернопільсько-Горівські. Пресвященці Володимир Дмитрій, архієрей Вучицький. Пресвященний Владико Єсафате, Патріарх Луцький, ми раді і вітаємо вас сьогодні у нас на цьому святі. Бо стоїмо перед величезним храмом Прокатедрії Благовіщення. І через різні обставини Бог поблагословив, що сьогодні ви приїхали. І тому ми раді з цього. Запрошуємо вас розпочати це свято з благословення Прокатедрального собору і поблагословити нашу парафію. Щиро дякую за вітання. Нехай Бог благословить вас, чудові, і всю повірену вам пасу. Благословення всемогутнього Бога, ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай благословить тебе Господь Ісіони і побачити плоди на своєму Господі життя Твого, завжди нині по всех час і на віки вічні. О, Господи, Господи, поглянь небо і дивись, і на візичну твою наградник, що його насадила правіця твоя, Господи, і нехай буде рука твоя на сині чоловічому, якого ти Дякую за перегляд!
Святого Духа, і нині посить нас і на віки вічні. Амінь. Ні, то є найкращий фотограф. Народ, я щиро вітаю вас, дорогі отці.
Бажаю вам бути ревними, побожними, жертвенними і сіяти то Слово Боже в серцях українського народу. Я щиро вітаю всіх вас. Сьогодні велике свято, радість наповняє наші серця. Сьогоднішній день я хочу відкрити всім вам сльози. Дивіться ваші серця, просити Божу благословення для вас, для ваших дітей, для ваших внуків, для всього українського народу. Я дякую хористам за такий гарний, причудний ангельський спів. Я хочу подякувати всім, які спричинилися до будови цього гарного храму. Хто грішми, а хто молитвою, бо часом молитва навіть більше має заслуги, як усі. Нехай Бог всім вам і всьому українському народу і створить многі і багато віта. Перше, чому, як не питається, чому тут в Бучачі не катедра, про катедра, чому Чорткові катедра, ну скажу так. Це пояснення раз, поясню ще раз. Чорткі найбільше місто нашої партії, і там є катедра Йосипа Єпископа. Бучач найстаріше місто нашої партії, і дало назву нашої партії, і тому тут найбільше про катедра. Тобто друга половина гідності – церква Єпископа. Тут наші отці. Підземнові десь години, це замісне послужить зараз, замісне тимчасово поки що. Це моя церква єпископа. І я дякую, перш Господеві, що дав нам у Святого Духа, що ми будували цю церкву, дав кошти через податків, кошти, звичайно, ви самі розумієте, дуже-дуже немалі. І саме ті, хто тут найбільше допомагав, і зараз тут немає. Ми є за кордоном, за межами України. Вони нам всі дуже дякують за запрошення. Ну, але частині обставини, ви розумієте самі, у нас війна, не всі так мають сюди десь бути, не приїхали. Хоча духом карить буде з нами, буде пам'ятати саме. Дім, я дуже дякую нашим продавцям.